Поппі обожнює гратися іграшками. Хтось залишив на її столі відеокасету. Що би це означало? Цікавість взяла своє. Поппі вирішила дізнатися, що на касеті. О, ні, це ж мамі. Вона хоче погратися. Поппі мріяла потрапити до казки, але зовсім не так вона це уявляла. Вона не розуміє, де вона. Схоже, це пастка мамі. Потрібно швидше вибиратися. Бідолашній дівчинці моторошно. Вона хоче додому. Батьки її покарають, якщо дізнається, що її немає. Та навіть не це зараз найстрашніше. Мамі затіяла гру, та Поппі доведеться грати. Хоче вона того чи ні. Їй потрібно побудувати таємну кімнату, щоб повернути себе додому. Не варто гаяти дорогоцінний час. Краще одразу взятися до діла. Просто так матеріали не отримати. Щоб звільнити палети з кайданів, потрібно знайти плюшевого ведмедика. А ось і він, красень. Який він чарівний. А що це за блискавка? У ведмедика є секретик. О, це ж ключ! Плюшевий пустун сховав його. Тепер Поппі зможе вивільнити палети та взятися нарешті до будівництва. Каркас ліжка готовий. Колба наповнилася рідиною. Вона вказує на ступінь виконання завдання. Поппі на правильному шляху. Маммі уважно спостерігає за етапами квесту. Поппі не варто розслаблятися. Зустрічай гостей! Маммі здалося, що дівчинка занудьгувала. І вона прийшла з новим завданням. Аго, Поппі, час пішов. Що це за кубики та що з ними робити? Час спливає. Поппі зібрала неправильно. Друзі, може ви допоможете скласти потрібні слова? Напишіть відповідь у коментарях. Сподіваюся на ваші коментарі, що вони будуть правильними. Поппі, варто поспішати. Час закінчується. І мамі зовсім поруч. Вона встигла. Злодійка залишилася ні з чим. І це завдяки вам. Ще один пройдений квест за плечима. Тож Поппі все ближче до перемоги. І рідина в колбі все більше натякає на це. О, які великі пазли! Так і хочеться їх зібрати. Вони такі м'які? Це те, що потрібно, щоб застелити м'яким підлогу. Будівництво перетворилося на веселу гру. Леле, мамі знову завітала в гості. Що їй потрібно? Вона точно щось шукає. Ці пазли в коробці злодійки. Даремно Поппі їх взяла. Коли порушуєш правила, потрібно вчасно замітати сліди. Злодійка нічого не запідозрила. Поппі дивом пощастило. Коробка, що впала на голову, не здається такою страшною. Однак завдання тепер точно під загрозою. Поппі варто відпочити та прийти до тями. Спати на руках не так зручно, як на подушці вдома. Може, варто набити пір'я в долоні? У Поппі є краща ідея. М'яка подушка-долонька. Дай 5 і лягай спати. Спи, люба Поппі, нічого не бійся. Вона не любить, коли чіпають її волосся. І мамі це чудово знає. Підступна злодійка. Поппі ніколи не дочитає цієї книги. Нове завдання і знову нічого не зрозуміло. Що це за коробка? Хтось з'їв піцу та сміття викинув на Поппі. Яке неподобство! Та не час займатися вихованням. Час грати! Кульці треба пройти весь лабіринт. А Поппі має їй допомогти. І вона впоралася. Вони з Кулькою чудова команда. О, ще одна коробка. Мабуть, там піца як нагорода. Нове завдання. Така собі нагорода. Нема чого робити. Доведеться виконувати. Є відчуття, що на всі саморобки Поппі надихається своєю рукою. Так і є. Нічого прекраснішого за свої пальчики та зап'ястя вона не зустрічала. Ось це інтрига. Що вона задумала? Цю коробку ми більше не впізнаємо. Поппі вирішила пофарбувати її. Чорний якось похмуро. Може, щось яскравіше? А яскравіше й не потрібно. Це ж лампа, яка найяскравішим світлом осяє секретну кімнату. За таку саморобку вона заслужила додаткові бали в квесті. Яка Поппі молодець. А ось і приз – дзеркало. Дівчині важливо знати, який вона має вигляд. Що за наліпка з'явилася на дверях? Поппі не вміє читати навпаки. А тепер зрозуміло, навіщо їй дали дзеркало. Зовсім не для макіяжу. Це підказка. Під подушкою мак із гри. А що, якщо в центрі квіточки буде дзеркало з відображенням наймилішої дівчинки в світі? Чудова ідея. Але чому тоді в відображенні Поппі? Жарт. Завдання виконане. Гра поступово рухається до фіналу. А це що? Якісь вагончики. А це сюди як потрапило? Світлина мамі з відпустки. А вона вміє відпочивати. І зовсім не вміє жартувати з себе. Поппі потрібно зібрати склад поїзда в потрібному порядку.
Щось у неї нічого не виходить. Їй варто менше нервувати та бути уважнішою. На теті вказано порядок за кольорами. Це ж легко. Ну ти чого? Чудово! Тепер поїзд може вирушити до казкової подорожі стіною в таємній кімнаті Поппі. Вона задоволена собою. Можна й відпочити. Аго! Ніякого відпочинку! Ти в квесті, Люба. Ласкаво просимо до нового випробування. Просто роби, що скаже екран. І в неї виходить. Скік-скок, скік-скок, скік-скок. Мамі це дратує. Вона вирішила ускладнити гру. Однак Поппі не з тих, хто здається. Вона дивом упоралася з найвищим рівнем складності. Маммі не знає, що Поппі витривала, наче кенгуру в літній сезон. Рано радіти! Лови нове завдання! Час виготовити фіранку, що уособлює всю секретність таємної кімнати. Шарівно! І Поппі ще більш наблизилася до завершення квесту. А що це за чарівна квіточка? О, яка вона ароматна! Поппі навіть забула, що в неї алергія на цвітіння. Квіточки більше немає. Це подарунок від бойфренда, і він розбився, наче серце. Мамі їй цього не подарує. Поппі варто швидко все виправити. Ну, хоч би пластиліном. Ставки надто високі. Всім доведеться чимось пожертвувати. Поппі – своїм проходженням квесту. Мамі – коханням. Диво, що вона взагалі здатна кохати. Краще поквапитися. Мамі вже зовсім поряд. З квіткою все буде добре. А квест сам себе не пройде. Поппі, час грати. Це вона може. Вона в жіночій збірній з баскетболу. Її називають Леборн у спідниці. Дивіться, як легко та граційно вона закидає іграшки в кошик. Немов Скітл з Дорота. Одна за одною вони залітають і наближають Поппі до перемоги. І останній трьохочковий. Опа! Враз з'явилася мамі. І вона хоче сама закинути. Її довгі руки легко дотягуються до кільця. Це не перемога Поппі, а продовження гри. А тепер настав час розмалювати коробку для іграшок. Це завдання ще легше. Поппі навіть подобається. О, обід. Схоже, він із пластику. А Поппі більше не їсть пластик. Їй дієтолог заборонив. А мамі не голодна. Вона просто завжди розлючена. Доведеться далі малювати. Це так нудно. Стривайте. Цей колір щось нагадує Поппі. Ну, звісно. Без шахраювання звідси не вибратися. Гру закінчено, мамі. Тобі доведеться відпустити Поппі. Достатньо ігор на сьогодні. Дівчинці, час додому. Батьки, напевно, вже хвилюються. Мамі щось запідозрила. Маленький секрет Поппі розкрито. Вона не любить, коли її обманюють. Вона сама любить це робити. Поппі залізла до її кабінету. Дивіться, Хагі-Вагі в небезпеці. Аго, друже, не чіпай касету. Ні, Поппі має допомогти йому. Та зараз їй краще подбати про себе. Вона намагається розпочати гру. Але щось не так з її приставкою. Застаріла версія не тягне оновлення. Вона вирішила використати всю комп'ютерну потужність, яку змогла знайти в будинку. Боже, це більше, ніж потрібно. Моллі відкрила якийсь портал. Цей Хагі значно більший за розмірами, ніж вона собі уявляла. Однак він такий добрий. Він любить обіймашки. О, ні, це ж мамі. Потрібно брати ноги на плечі та рятувати Хагі-Вагі. Ось так Моллі хотіла пограти в відеогру. Але відеогра сама вирішила погратися з дівчинкою. Жах. Потрібно врятувати Хагі-Вагі від мамі. Бідолаха такий наляканий. Моллі з ним здається сміливою дівчинкою. Завалені речами двері допоможуть виграти якийсь час. Зазвичай дівчинку втішають від сліз. А сьогодні вона має честь заспокоювати свого кумира. Волохатий друг від стресу електризується. Аж так, що хоч телефони заряджай. Вона завжди мріяла про суперсилу. І ось вона. Ніхто не казав, що до неї додається відповідальність. Тепер важливо навчитися керувати своїми можливостями. Інакше можуть постраждати невинні. Леле, вибач, друже, я ненароком. Дивися, що там. Мимо, швидше. Це ж касета з гри? Вірогідно, там є відповіді на всі питання. Як врятувати Хагі від мамі? Це ж божевільний професор. Може, він підкаже друзям, що робити? Так і є. Спіймати мамі в пастку майже нереально. Але шанс таки існує.
Потрібно зібрати всі куби в потрібні секції та нічого не наплутати. Відтаски є. Проте Моллі не може похвалитися кмітливістю. Вони почали шукати в ящику з іграшками. Але, схоже, там нічого немає. Треба було уважніше слухати професора. Коли розумники починають говорити, Моллі нічого не розуміє. Алло, можна щось простіше? А друзі не там шукали. Професор показує ліворуч чи праворуч. Вони знову не там шукають. Професорові доведеться вийти із зони комфорту та допомогти. Ось він, ящик для артефактів. Дякую, професоре. Що робити далі? Стоп, чому обірвався зв'язок? Це ж мамі. Вона знайшла їх. Потрібно терміново тікати. Подивимося, як ця злюка вибереться з кімнати. Тут зайнято. Не ламайте двері, мамі. Схоже, це перше завдання. Та що робити друзям, зовсім не зрозуміло. Малюк Хагі вирішив ризикнути. І даремно. На дверях відчинився один із замків. Який жах. Інфантильні дії Хагі можуть дорого коштувати. О, ні. Моллі теж зазнала поразки. Маммі майже вибралася з пастки. Ще одну помилку вони не можуть собі дозволити. Відкажіть в коментарях, друзі, будь ласка, яку кнопку натиснути. Дякую, перший артефакт отримано. Однак радіти зарано. Попереду ціла пригода. Тепер друзям потрібно знайти касету. Вони вирішили розділитися. Ох, саме з цього в кіно починаються страшні події. Моллі даремно сподівалася на швидкий успіх. Завдання складніші за тести в коледжі. Проте в коледжі не допомагає Хагі. О, жах. Що там таке побачила Моллі? Хагі так налякав подругу, що вона ледь не почала заїкатися. Дивися, що там? Це ж та сама касета. О, привіт, професоре. Наступне завдання – оживити іграшку. Для цього потрібно її зібрати. Моллі більш подобається розбирати іграшки. А як її оживити? Вистріливши в неї? Отакої. Професора вийшло. Залишається сподіватися, що і в друзів вийде. Стоп, звідки ця рука в Хагі? Це ж від іграшки. Її й треба зібрати, а потім оживити. Ох. Зібрали вони, звісно, щось. Моллі знову помилилася. Зізнаюся, якщо ця штука оживе, то мені трохи лячно. Ще й монстр вибрався з ув'язнення. У вас обмаль часу, швидше. Маммі знайшла друзів. Потрібно було відразу нормально зібрати цю ляльку. І знову Моллі припустилася помилки. Що це взагалі за хлопець? Симпатичний. А ось іще один куб. Та куди зник Хагі? Не знаю, але знаю, де мамі. Вона вже дуже близько. Часу немає, потрібно терміново щось робити. Тримай двері, Хагі. Моллі завжди хотіла собі руки лазери. А якщо вона чогось хоче, вона це отримує. Кинути виклик мамі – це дуже сміливо. Але вона не забуває про образи і ніколи не залишається в боргу. Це маленька перемога на шляху від втечі до цього жаху. Друзі дісталися їдальні. Залишився останній артефакт. Красен Хагі думає тільки про їжу. Не хочеш допомогти подрузі? Припини їсти! Що таке? Касета не припала до смаку? Дурниці! Її краще переглядати, а не їсти. Погляньте на годинник. Час пограти. Професор намалював наочну схему дій. Однак їм все одно нічого не зрозуміло. Аго, професоре, навіщо малювати незрозумілі схеми? Ось ці кнопки. Дивись, Хагі. Ова. Друзям доведеться натискати кнопки так, щоб правильно прокрутити стрілки. Почали. У нас вийшло. Трястя, мамі вже тут. Вона просто наступає їм на п'ятик. Швидше, Хагі. Сміливець вирішив затримати злодійку, поки Моллі розбереться із завданням. Відважний вчинок. Героїня мучиться з кнопками. І в неї вийшло. Неймовірно. Швидше, Хагі, біжімо. Дивися, останній куб уже в Моллі в руках. Час бігти. Цього кафе вихід лише один. Вентиляція. Швидше, Моллі, залізай. В останній момент вона вислизнула з рук мамі. Злодійка знову впіймала облизня. Дивися, Моллі, це потрібна кімната. І мамі вже тут.
Оце невдача. Вона помітила друзів. Бігти нікуди. Є куди повзти. І варто би поквапитися. Вона вже в вентиляції. Друзі встигли вибратися. Швидше потрібно знайти рішення. Сміливець Хаггі заблокує вихід маммі. Це дасть трішки часу. Швидше ж, натисніть на кнопку. Чому нічого не працює? Може, вони щось переплутали? Потрібно терміново все виправити. Все одно не працює. Потрібно було уважніше слухати зануду професора. А ось і він. Дивіться на екран. Він все пояснює. Знову ці складні схеми. Нічого не зрозуміло. Що робити? Конкретніше. Маммі вже вибиває вентиляцію. А ось і вона. Ну все. Кінець гри. Було весело? Професоре, вас давно ніхто не слухає. Невже? Не можна було відразу вилізти з монітора та допомогти? Їх ледь не зловили. Тисни на кнопку, Моллі. Схоже, маммі зламалася. Що з нею? Її затягнуло назад до монітора. У нас вийшло. Ми чудова команда. Ей, це ще не все? Ні, Хаггі! Щойно в Моллі з'явився справжній друг, як його затягла рука в монітор. І так щоразу. Напишіть у коментарях, чи хочете ви подивитися, як вона врятує Хаггі-Ваггі. Але це може бути небезпечно. Моллі повірила в себе і з ботанським ентузіазмом зайнялася організацією. Однак в неї немає навіть місця для вечірки. Здається, щастить. Стара аудиторія з імпровізації давно порожня. Їй доведеться пропустити всі заняття, щоб розібрати цей мотлох. А вийшло дуже непогано. Затишніше, ніж у татовому генделику. Заможна Кет живе в розкішному особняку. Її тато – сенатор. Він багато працює. Всі її забаганки виконує дворецький – дивак Джоуї. Бідоласі манери зовсім незнайомі. Ромашковий чай має заспокоїти розпещену красуню. А Джоуї доведеться підготувати вітальню для вечірки. От щойно він скаржився, що йому геть бракує часу для спортзалу. Ось тобі й тренування, Джоуї. Зарано для перерви. Суцільні нерви з цим дворецьким. Золоті прикраси Кет наштовхнули її на чудову ідею. Втілювати її в життя, звісно, доведеться Джоуї. Якщо засунути злиток золота в шредер, то може вийти крута золота мішура. Проте повторювати не радимо. Атрибут будь-якої розкішної вечірки. Кожна стіна в будинку має стати фотозоною. З фотозоною в Моллі справи кепські. Бідність навчила її задовольнятися меншим. Вона згадала про свої старі помпони-черлідерки. З них вона й створить свою фотозону. Імпровізація від Моллі в аудиторії імпровізації. Джоуї продовжує свої тренування, поки Кет сниться, як весь коледж їй аплодує на вечірці. Диско-куля – обов'язковий атрибут ідеальної вечірки. Джоуї раніше танцював на вулиці. Він сумує за тими часами і надто захопився. Проте популярність у Ютубі йому ні до чого. Тож він не знає, де подітися від збентеження. Його танець підвищив настрій Кет. Ще й тисячам користувачів Ютубу. М'яч чарівно крутиться та буквально гіпнотизує Моллі. Він їй потрібен за будь-яку ціну. Відібрати м'яч у гравця в сокер можна лише в рівній битві. Сьогодні їй щастить. Магія та блискітки перетворили м'яч на диско-кулю. Вечірка бідної Моллі має все більше шансів. Статок Кет дозволяє купувати меблі та викидати, якщо вони не пасують до інтер'єру. Їй важливо, щоб усе було ідеальним. До речі, Джоуї, з ним теж треба щось вдіяти. Йому слід дібрати костюм. Нехай вже звеселяє гостей своїми танцями. Це ж комедія, та й годі. Моллі потрібні ще помпони для вечірки. Проте її спіймав фізрук. Тім Пан Паркер вирішив, що вона хоче підтримати команду на наступному матчі. Ох, треба подолати і цю перешкоду. Моллі прийде вивчити танець. Помпони того варті. Ледве ноги винесло звідтіля. І помпони. Кет уже втомилася від оформлення. Це ж так складно. Їй слід приймати купу важливих рішень. Вістер, гра для невдах. До речі, Моллі, тобі він точно знадобиться. Тепер підлогу мити не потрібно. До речі, ось і прибиральник. Дурненька Моллі вирішила, що він прийшов погратися з нею. Так, друзів у неї немає. І ось вона – надія на першого в житті друга. Проте прибиральник заплутався у цій дружбі. Йому якийсь час краще побути на самоті.
Проте для розваг потрібно щось сучасніше за твістер. Симбіоз милоти та гольфу. Величезний торт на замовлення для вечірки Кет зведе всіх з розуму. У Моллі ж із частуванням катастрофа. Вона має лише одну пачку Харібо, та й та з її минулого дня народження. Ще й безмежну кількість ентузіазму. Якщо розтопити мармеладних ведмедиків, вийдуть круті десерти. Маленький фуршет Моллі розраховано лише на шістьох. Проте вона знає, що робити. Дати із себе дівчину, що конає від зневоднення заради картонного стаканчика. Якщо його декорувати та розмножити, то створиться ілюзія повного столу. А що ж там у заможної Кет? Цікаво. Напевно, в неї там все найкрутіше та найдорожче. Моллі доведеться поквапитися, щоб її перевершити. Можна навіть опуститися до крадіжки сміття. З картонних втулок вийшла непогана підзорна труба, щоб спостерігати зі своєї нудної комірки за підготовкою Кет. Ефект повного занурення. Сім'я Кет звикла до шпигунства. У них на цей випадок є відтренований протокол дій. Кет цікаво побачити, як провалиться ідея Моллі з вечіркою. Спеціальний агент Джоуї готовий до виконання завдання. Він професіонал. Слід оцінити перспективи цієї вечірки. Отже, Джоуї ледь не попався. Втративши капелюха та забивши лікоть. Як йому тепер танцювати? Шоу Кет на межі зриву. Він навіть у камінь, ножиці, папір тепер не здатний зіграти. Моллі дбайливо надала йому першу допомогу. Втім, про крісла з підлокітниками доведеться забути. Вони з Моллі навіть потоваришували. На вечірці Кет має бути комфортно всім, а особливо їй самій. У королеви мають бути трон і корона. А ще вірний служник. Де це носить цього Джоуї? На цей випадок вона встановила йому чип. Він повністю підкорюється її владі. Чи хоче він того, чи ні? Моллі знає, що робити, і рятує нового друга. Моллі та Джоуї за балаканиною з'їли майже всі частування. Вечірка на межі зриву. Коштів у Джоуї, звісно ж, катма. Вони з Моллі насправді дуже схожі. Він може попросити гроші в своєї господині Кет. Проте навряд чи вона це схвалить. Моллі з розпачу доїдає останню пачку чипсів. Моллі змайструвала спакування від чипсів кулер. Зате в Кет дорогий пунч із діамантів та льоду з незайманих куточків Антарктиди. Джоуї кортить скуштувати розкішний напій. Йой, як смачно! Щиро дякую! Від добавки змушений відмовитися. Правильно, не за статусом йому такі задоволення. Схоже, в будинку з'явилося ще одне джерело прибутку. Краще його поки що приховати від господині. Діамантові плоди йому й самому стануть у пригоді. То яка ж вечірка може обійтися без надувних кульок? Вони так весело та голосно лопаються. Потрібно їх більше. Кульок виявилося більше, ніж розраховувала Кет. Тепер її злети та падіння у вільному доступі в інтернеті. До речі, дякую за ідею, подруго. Тепер і Моллі має кульки. Тільки здекоровані вони значно крутіше. Кет замовила в ювеліра святкові ковпачки. Вони виявилися не тільки дорожчими, ніж вона розраховувала, але й значно важчими за саму Кет. Моллі купила ковпачки на розпродажу. Моллі звикла щось лагодити. Кольоровий скотч не тільки скріпить ковпак, а й зробить його більш гарним. Кет має такі круті афіші? Не те, щоб цієї жебрачки Моллі. Це неподобство краще взагалі не показувати людям. Кет не знає, що Джоуї грає за іншу команду. Йой, як ніяково вийшло. Тож, ще раз. У заможної королеви вечірок все готове. Залишається дочекатися гостей. Як завжди, вони спізнюються. Надто вже спізнюються, насправді. Так-так, перший гість є. Цьому дурнуватому спортсменові не сподобалася вишуканість. Йому зовсім бракує смаку. Натомість у Моллі вечірка повним ходом. Діджей Джоуї крутить платівки та своє тіло в такт. Всім дуже весело, повно гостей. Це точно війде в історію коледжу. Сподобалося відео? Ставте вподобайку, напишіть коментар і тисніть на дзвіночок, щоб ми на нього вдарили, коли вийде нове відео.